25 червня, 24 рік, Миколаїв. Сьогодні знімав відео, як культивували соняшник Реенен. І обіцяв зняти, як впливає бур'ян на соняшник. Ну, як він впливає? Ніяк він не впливає, чесно говорячи. Тому що де бур'ян в посівах соняшнику, там соняшника немає. Від слова зовсім. Бачимо? А ось де борона пройшла, ми боронували. Ось такі соняшники. Де ми підняли борону, щоб прочистити десь, тому що боронували, було сиро. Ми зарано наче виїхали боронувати, але бур'яну вже було багато. Тож було тяжко боронувати, але ми зробили, і ми бачимо, що ми зробили все вірно. Тому що де свиріпа росте в нас лишилася, там соняшник, ну чесно говорячи, його тут дійсно немає. Ось тут ще спочатку рядка ось один є, а далі його тупо нема. Його так забила свиріпа чи витягнула вологу, що його немає. Ось, як тільки йшла наша борона, де чисте, де десь одиничні там рослини свиріпи, гарний соняшник. Ось знову де колесо. Їхало колесо трактора і притоптувало, і борона дуже, ну, не лізла в землю і не могла зробити те, що потрібно. Ми ж теж бачимо, з однієї сторони чорне, з другої сторони росте свиріпа, і соняшник є, але він пригнічений в порівнянні з цим. Ось такі справи. Тож боронування потрібно робити. Це гарна справа боронування. Ми бачимо, де лишилися бур'яни, то там нічого немає. А де чисто, там і гарний соняшник. Так що допускати забур'яненості посівів не бажано. Не то, що не бажано. Не треба чекати гербіцидами, поки підніметься бур'ян, і ще щось. Треба працювати, як кажуть, на випередження. Це доказ того. Ми знаємо, ми рекомендуємо, але не завжди виходить так, як потрібно. Це дійсно так. Все. Все, що не показали, ми показали. Все гарно після культивації. У нас ось такий гарний соняшник. Тут у нас випади, гади зайці дуже добре пропрацювали. Ну, десь бороною, не все на зайців будемо спирати. Десь бороною було, зацепило, пошкодження були. Якщо попадає десь під зуб якась мусор або палка, то виходить так. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Все буде добре і в нас, і в Україні.